Вітаю, друзі! В цьому відео хочу розглянути декілька проблем, через які ваш газовий котел або газовий конвектор може затухати, як і в звичайному режимі горіння, так і в режимі горіння фітіля. Перед вами на екрані якраз один із таких модулів фітіля. Вони є різноманітні, я постараюсь зараз накидати вам картинок, які вони можуть бути, але принцип у них один і той же. Також цей модуль ще називають пілотним пальником або пілотною горілкою. Ну, це вже більш суржик такий. Ну і складається цей модуль з трьох елементів. Ну і продається він, щоправда, трішки в різних комплектаціях. Може бути присутній ось цей електрод електророзпалу, може бути термопара в комплекті або ж без неї. Але основна частина цього модуля – це саме ось корпус і ось цей діжурний пальник, з якого горить постійно газ, який підтримує горіння і який нагріває термопару, яка саме ось тут і стоїть, її тут немає. Зазвичай полум'я направлене вперед, де стоїть знизу основний пальник, і воно підпалює основний пальник, коли це потрібно для набирання температури в котлі. Ну і ось додаткова дюза, яка гріє в бік, і тут же, як я вже сказав, стоїть термопара, яка ж нагріває цю термопару. Коли газ пропадає, пальник цей перестає горіти і сюди, тим самим ось тут стержень термопари охолоджується, і автоматика розуміє, що газу немає, чи ще якісь причини, або затухання полум'я відбулося, і виключає подачу сюди газу і на основний пальник. Звідси і з'являються основні причини поганого розпалу котла або ж самозатухання, коли газ є, коли немає якихось зовнішніх факторів, які тушать полум'я, але тим не менш автоматика виключає газ і котел ваш тухне самостійно. Тому при появі таких симптомів найперше, що ви маєте зробити, це проконтролювати, чи добре ось це полум'я направлене на стержень термопари і чи добре це полум'я прогріває цю термопару. Якщо ж тут буде слабенький язичок полум'я, або ж його в цю сторону зовсім не буде, бо буває таке, буває тільки ось сюди направлено полум'я, або ще десь трішки, а от саме сюди воно слабеньке, і стержень термопари через це не буде нагріватися, і у вас будуть проблеми або ж з розпалюванням, або ж з самостійним затуханням котла. І саме зараз я назву дві причини, по яких ось саме ось цей язичок полум'я може погано горіти, і ви можете їх самостійно вирішити без проблем. Найперше, що потрібно, це потрібно звернути увагу на ось цю сіточку. З роками експлуатації, а навіть за рік, ось ця сіточка досить добре забивається пилом. Просто натягує любу шерсть, пил тягне, все-все-все. З повітрям, от сюди йде, підтягує повітря пальник, і сюди весь пил з вашого приміщення тягне. І тут можна побачити прямо ось такий кожух з пилу та шерсті. Цю сітку в більшості котлів можна почистити без розбирання котла. Якщо це не допомогло, то потрібно відкрутити підвод газу. І всередині ось тут стоїть така ось малесенька дюза. Вони калібровані. І саме ця дюза теж досить добре забивається. Воно підтягує ось тут з цієї сторони на виході газу. Підтягує теж весь пил, і оця дюза досить добре забивається. Тиску газу тут великого немає, щоб воно самоочищалося, тому ось тут набивається, забивається ця дюза, і у вас на виході ось тут слабенький язичок полум'я, який недостатньо прогріває термопару. Ну і тим самим термопара відмикає автоматику котла. Зараз ви можете бачити інше відео, я як ремонтував і очищував іншу дюзу, і якраз там досить видно, наскільки вона грязна. І то це вже я трішки її подув подихом, а далі я ще потім почистив її сірничком, просто заточив сірник і почистив її обережно, і все. І все це запрацювало. А до цього вона була ще набагато грязніша. Також лишнім не буде, якщо ви вже сюди забралися, можна подути ось сюди. Чи стисненим повітрям, чи навіть просто подихом можна подути, і звідси теж з пальника повилітає пил. Він теж тут набивається і заважає нормальній роботі. Ось ці дві процедури чистки, ось цієї сіточки та цієї дюзи, скоріш за все, вирішать ваші проблеми, і ваш котел буде далі вам служити вірою та правдою. Ось таке відео, друзі. Якщо вам був корисним, ставте лайк, будь ласка, пишіть коментарі, і до зустрічі в наступних відео.